Колеги, вітаю. Ну, дійсно, парламентарі парламентської асамблеї Ради Європи проголосували те, щоб тут відбулися термінові дебати щодо українського освітнього закону. Їх мають провести вже в четвер. Більше зараз можемо дізнатися від представника української делегації народного депутата Олега Ляшка. Пане Олеже, вітаю вас. Чи голосували ви за ці дебати і як вони взагалі будуть відбуватися і яка позиція України тут? Команда радикальної партії, Віктор Вовк, Андрій Лозовий, ми голосували проти того, щоб обговорювати освітній закон парламентської асамблеї Ради Європи, тому що ми не бачимо сьогодні для цього підстав. По-перше, мене дивує взагалі вимога, що хтось нам намагається довести, що в Україні, в українській школі не треба вивчати українську мову. Ми з повагою ставимося до прав національних меншин, Конституція передбачає захист прав національних меншин, немає жодного факту обмеження прав національних меншин, але розказувати мені, що в українській школі не повинні вчити українську мову, покажіть мені будь-яку країну в Європі, де не вивчають різну мову, рідну мову. Тому той, хто живе в Україні, безумовно повинен вивчати і знати рідну мову. Більше того, ми погодились на те, щоб дати на експертизу наш закон до Венеційської комісії, і до січня місяця десь орієнтовно буде висновок комісії, якийсь ми сьогодні все це розглядати. А мета одна – політична підстава. Тобто їх не цікавить суд закону, а ініціаторів проросійської групи цікаве одне – показати, спробувати дискредитувати Україну і показати в Європі, що начебто обмежуються в Україні права національних меншин. Це абсолютна політична маніпуляція, яка переслідує мету спробувати дискредитувати Україну. Але я переконаний, що в них нічого не вдасться, тому що немає фактів дискредитації національних меншин в Україні. Депутати з яких країн ініціювали це? Проросійські. По-перше, наші сусіди. Угорці, румуни і росіяни безумовно підтримали. Вони ж за принципом все, що проти України, все їм на користь. Неправильний принцип, тому що, як кажуть, хороший сусід – краще родича. Ти навпаки зробив все, що було добре сусідам, і тобі буде добре. І я вважаю, що взагалі подібні ініціативи, котрі лунають з Угорщини, не думаю, що Угорщина – кращий приклад для Європи по дотриманню прав національних меншин. В Угорщині є українські школи? В Угорщині дотримуються чи в Румунії права української меншини? Чи є там дитячі садки, чи є там школи, чи є там газети на українській мові, чи є там телебачення? Ні, немає. А в Україні є. Тому ми вважаємо ці недружні кроки політично мотивованими. В середу тут буде президент Петро Порошенко. Вже відомі деталі його візиту. Може, вам? Ви знаєте, з чим приїде сюди до Страсбурга? Президент має представляти і в Страсбурзі, йде завгодно. Інтереси України, відстоювати інтереси України. Я сподіваюся, що президент Порошенко саме так це і робитиме. Відстоюватиме національні інтереси України. Зокрема, представить нашу позицію, захист національного виробника. Я от наводив уже приклад. Минулого тижня Єврокомісія прийняла рішення і запровадили додаткові мита на нашу металопродукцію. 60 євро за кожну тонну. Тепер ми повинні платити за виготовлену в Україні металопродукцію. В Запоріжжі, у Маріуполі. Це означає, що вона стає неконкурентоздатною. І це означає, що нас витискають з європейського ринка наших виробників. Орієнтовні втрати мільярд доларів валютного балансу країни. Це рішення антиукраїнське, це рішення, яке не відповідає інтересам жодного українця, тому що це тиск на гривню, це втрата мільярдів доларів валютної виручки. Де президент Порошенко? Чого він мовчить? Де уряд? Чого вони мовчать? Чого вони не відстоюють національні інтереси? Чому вони не захищають право українців на роботу і зарплату? Тому що, очевидно, їм байдуже це. Вони мовчать, вони глухі і сліпі, коли треба захищати національні інтереси. Коли до нас в Україну приїжджають представники Єврокомісії і агітують мене, щоб ми їм дозволили вивозити необроблений ліс з України, вивозити металолом з України. У мене просте питання. Тобто, коли сировину вивозити вони хочуть, щоб ми їм давали, а коли готову продукцію з України вони не хочуть. Це несправедливо і нечесно. І мене дивує мовчанка української влади, манкурти, які не здатні захищати національні інтереси України. Національний інтерес України один – робочі місця для українців, зарплати достойні і нові ринки для України. Тоді ми будемо сильними і тоді ми зможемо себе захистити. Пане Олеже, повернемося до сесії в ПАРЄ. Зараз тут відбувається голосування за нового президента, за кого ви проголосували. Є двоє кандидатів від Кіпру та від Литви. Наскільки вони проросійські чи вони прихильники України? Ми голосували за кандидата від Литви. Литва – це наша братня, дружня країна. І ми підтримуємо
Литву і кандидата, який чітко займає позиції захисту прав людини і позиції підтримки України. За Кіпр ми не голосували. По-перше, це проросійський кандидат. По-друге, у нас на Кіпрі офшорів немає. За кандидата від Кіпру міг би проголосувати Тимошенко чи Порошенко. У них офшори там є, у нас немає. Тому ми за висуванця від Кіпру не голосуємо. Дякуємо, пане Олеже, за цю інформацію. Тож ми продовжуємо слідкувати і за голосуваннями, за тим, як тут відбуватимуться дебати щодо України. Колеги. Яна, большое спасибо тебе за твою работу. Безусловно, вместе будем следить за этим. Яна Антончак, друзья, мы напомним, спецкорреспондент, работающая сейчас в Страсбурге. Там, напомним, стартовала сессия ПАСЕ.